被爆の惨禍から市民の不断の努力と国内外からの支援によって復興し、これほどまでに美しい都市に発展した広島の地に立ち、戦火の中、恐怖にさらされながら生活しているウクライナ国民の皆さんに大変心を痛めておられるのではないかと思います。ウクライナ国民の皆さんに戦争を一刻も早く終結させ、市民の再び平和に暮らす日を取り戻すことを誰よりも強く、мир повернеться до України. 私は今日ここに120万広島市民を代表して戦争で命を落とされた市民の皆様に心から мільйона 200 тисяч мешканців Хіросіми хотів би висловити нашу підтримку Україні, українцям і наші надії, молитви на повернення миру до України якомога швидше. Прошу, будь ласка. Дуже дякую за важливі слова підтримки, високочинну емоцію. Дуже дякую. Шановні присутні, дорогий японський народ, усі у світі, хто цінує мир. Я прибув сюди з країни, від якої війна могла би залишити лише тінь на камінні історії. Але наші гречні люди повертають історію так, що ми змусили саму війну стати такою тінню. Я вірю, що війні не місце в світі. Людство пройшло дуже довгий шлях і втратило багато життів у кривавих протистояннях. Смерть падала з неба, смерть приходила з моря, радіація несла смерть, люди несли смерть один одному. Хтось каже, що історію людства неможливо уявити без війни. Ми кажемо, що історія людства якраз і має бути без війни. Україна в епіцентрі війни на знищення. На нашу землю прийшли загарбники, які хочуть не просто підкорити нас, українців, українок. Росія бреше світу, ніби немає ніяких українців. Якби ми були не такими сміливими, російський геноцид проти нас міг би вдатися. Тінь була би від України і від цілого народу. Лише тінь. Але українці безмежно сміливі, безмежно волелюбні. І ми будемо жити, і будемо жити вільно. Хоч ворог застосовує неядерну зброю, руїни наших міст, які спалені вщент російськими бомбами і артилерією, схожі на те, що я тільки що тут бачив. Для мене було честь бути в цьому музеї миру. Дуже дякую за те, що дали таку можливість. Ваш народ, те, що бачив ваш народ у своїй історії. Замість звичайного життя тисячі тисяч родин лишається лише попіл. Замість міст випалена пустка. Замість будинків хіба що уламки. Зараз Хіросіма відбудоване місто. І ми мріємо відбудувати усі наші міста, які зараз в руїнах. І кожне село, в якому не залишилось жодного цілого дому після російських ударів. Ми мріємо повернути наші території, так само, як повернули наші північні території, які були окуповані Росією. Ми маємо повернути і східні, і південні території України. Ми мріємо повернути наших людей, які зараз в російському полоні, це і військовополонені, цивільні, депортовані дорослі та вкрадені діти. Ми мріємо перемогти, мріємо про мир після нашої перемоги. Але, щоб це сталося, має програти не лише цей агресор, має програти амбіція війни як такої. І це те, що важливо для всіх у світі. Тут, в Хіросімі, я
для того, щоб саме звідси світ почув український заклик до об'єднання. Росія розтоптала все, що є цивілізованого. Вона вже навіть понад рік продовжує окупацію нашої найбільшої, у Європі атомної електростанції. Росія – одна така держава-терорист у світі, яка стріляла з танків по будівлі атомної станції. Ніхто інший не робив атомну станцію полігоном для зберігання зброї і снарядів. Росія прикривається атомною станцією, щоб обстрілювати наші міста з реактивної артилерії. Якщо хтось у світі ще здатен ігнорувати інші воєнні злочини Росії, такий її злочин проти людства точно може, мусить спонукати до дій кожного. Це кажемо ми, Україна, якій довелося пережити радіаційну катастрофу Чорнобильську 1986 року. І досі частина нашої землі є закритою зоною, зоною відчуження. Уявіть, саме через цю зону російські війська вели наступ. Вони рили окопи прямо в тих лісах, де ще за радянських часів закопували забруднені радіацією матеріали. Якщо залишити без наслідків такий рівень зла і дурості, який є в діях Росії, світ неминуче стане руїною. Це лише питання часу, коли інші злочинці на державних посадах захочуть аналогічних воєн. Якщо дозволити Росії залишити собі хоч клаптик окупованою нею територією, міжнародне право більше ніколи не діятиме. Україна запропонувала формулу миру, чесну і реалістичну, її перший пункт – радіаційна і ядерна безпека. Росія має відмовитись від радіаційного та ядерного шантажу світу, повинна передати атомну станцію, яку наразі окуповує, під повний контроль України та МАГАТЕ. Загалом у нашій формулі миру 10 пунктів, і сенс кожного з них підтверджено резолюціями Організації Об'єднаних Націй. Там все, що подіє, що закінчити війну Росії проти нашої країни. Але сила української формули миру в тому, що зупинивши російські загарбницькі амбіції та відновивши порушену Росію безпеку, ми дамо світу один додатковий результат. Ми паралізуємо інших потенційних агресорів. Коли кожен, хто хоче війни, побачить, наскільки світ об'єднаний та рішучий, коли хоче миру, не буде сенсу навіть і починати війну. Досі у світу не було такої формули, яка могла би зупиняти агресорів. Україна пропонує її. Україна пропонує світу порятунок від війни. Для цього треба об'єднатися і зробити Росію останнім агресором, щоб після поразки цього її вторгнення в Україну панував лише мир. Ми, люди, маємо різні культури, різні погляди, різні національні прапори, так. Але ми однаково хочемо безпеки для себе, для своїх дітей, для своїх онуків. І наше життя однаково згорають у попіл, якщо, не дай Боже, приходить війна. Кожен у світі має робити все, що можливо, щоб від воїн залишились лише тіні на коміні історії, і щоб це можна було побачити лише у музеях. Кожен у світі має поважати інші нації. Кожен у світі має визнавати державні кордони. Кожен у світі має захищати справедливість. Кожен у світі має дбати про життя. Кожен у світі має сприймати мир своїм обов'язком. І я дякую тобі, Хіросімо, за кожен синьо-жовтий прапор на вулицях цими днями, коли є український прапор, це свідчення, що є віра в свободу, є віра в життя, є віра в наших людей. Дякую вам, Японія, пане прем'єр-міністре Фуміо Кішіда. Дуже дякую тобі, увесь японський народ. Дякую вам за всебічну підтримку. Вічна пам'ять усім жертвам воїн. Хай буде мир. Слава Україні! Шановні колеги, журналісти, президент України готовий відповісти на кілька ваших запитань. Для запитань у нас є мікрофони ліворуч і праворуч від зали.
у форматі живої черги готові приймати запитання. Давайте перше від Аль-Джазіра, так? James Bay з Аль-Джазіра, пан президент. Було певна плутанина стосовно ваших коментарів про Бахмут. Ви не могли би роз'яснити ситуацію у Бахмуті? Чи битва за місто ще триває? І складна частина мого запитання. Чи оборона Бахмута була б варта всіх зусиль і найважливіше всіх втрачених життів? Дякую вам за запитання. У нас не буває простих запитань, як і не буває простих відповідей, бо у нас дуже непростий сусід, злодій, терорист, складний ворог. Але ми тримаємось, воюємо завдяки мужності наших людей, наших воїнів і завдяки своєму розуму. Ми не кидаємо людей вмирати. Для нас люди – це скарб, це найголовніше, що в нас є. І немає ніяких непорозумінь. Я чітко розумію, що відбувається в Бахмуті. І ми всі чітко розуміємо, для чого все це відбувається. Я не можу ділитися з вами тактичними поглядами наших військових, нашу в цілому тактику, але ми на сьогодні бачимо, що країна, яка в десятки разів нас більше, не може нас окупувати, не може виграти цю війну. І ми розуміємо, що ще трошки, і ми будемо перемагати. І тому ми діємо так, як ми діємо, цінуючи життя людей. Найскладніше, якщо б в Бахмуті була б якась військова тактична помилка, і люди могли б бути в оточенні. От тоді знають ці військові, вони знають, що діяти, як не допустити, щоб наші люди попали в полон до ворога. Сьогодні вони виконують дуже важливе завдання. Сьогодні вони знаходяться в Бахмуті. В яких точках ділитися не буду, але це говорить про те, що Бахмут не охоплений на сьогодні Російською Федерацією. Ніяких двох або трьох тлумачень цьому не може бути. Дякую вам за запитання. Шановні колеги, дозвольте знову вам нагадати. Ми приймаємо запитання, не піднімаючи руки, а підходячи до мікрофонів ліворуч та праворуч у залі. Друге запитання від «Голос Америка, Україна». Дякую, пане президент Міша Комендовський. Як кореспондент Білого Дому, я перейду на українську. Коли я бачив вас, ви були в овальному кабінеті Білого Дому, і саме тоді вирішилося питання передачі Україні систем Patriot. Тепер ви у Хіросімі, і ми бачимо, що ухвалене рішення серед союзників про тренування українських пілотів. Чи означає це, що питання передачі F-15 і F-16 Україні вирішено, і коли ці літаки з'являться в Україні? Дякую. Дякую вам за запитання. Ми дійсно довго, потужно працювали політично з нашими партнерами, щоб отримати бажаний результат посилення нашого неба. Окрім ППО, ми вдячні за це. Дійсно вдячні Сполученим Штатам Америки як лідерам щодо підтримки в цьому напрямку і іншим нашим партнерам. Так ось, окрім ППО, різних форматів, ви знаєте, що це глобальна система. Ми говоримо не тільки про Patriot, ми вдячні за те, що нам передані Хоки, Краталі, ми вдячні за потужний пакет Айріс-Ті, ми вдячні за Насамси, і це дійсно велика кількість, яка на сьогодні її недостатньо, щоб захистити наше небо. Але тим не менш, частину цього повинна виконувати західного формату авіація. І тому ми так працювали над F. І сьогодні відкрита для нас місія тренування. Це перший крок. Далі є відповідна кількість місяців для навчання наших пілотів. Ми будемо працювати, щоб ці люди були максимально, як вийде, одразу освічені люди, я маю на увазі досвідчені люди з великим досвідом, щоб скоротити процес навчання. І щоб вони з'явились для посилення нашої держави, особливо Air Defense посилення. Я не можу вам зараз сказати, скільки нам вдасться отримати літаків. Я не можу вам точно сказати, коли це буде. Ми будемо прискорювати, бо для нас це важливо. Щодня ми втрачаємо людей. Дякую дуже. Дякую. Ваше запитання, будь ласка. Hello, Mr. Zelensky. Вітаю, пане Зеленський. Маккензі Грей з Канади. Сьогодні ви зустрічалися з нашим прем'єр-міністром Джастіном Трюдо. Він не оголосив про жодну нову допомогу та зброю. Чи задоволені ви допомогою Канадою Україні за останні кілька місяців?
Я хочу, щоб ви зрозуміли, у нас з Канадою дуже потужні відносини. Є деякі речі, які, напевно, публічно не можна коментувати, поки цього ще немає. Є речі, над якими ми працюємо. Але, тим не менш, Канада нас підтримує. Ми говоримо сьогодні з потужним блоком машин щодо розмінування. Ви знаєте, що це про сотні тисяч квадратних кілометрів йдеться. Бо Росія, вона не просто ворог. Вони ведуть себе не як навіть ворога, як терорист, вони замінували наші поля. Це дійсно сотні тисяч квадратних кілометрів. І тут допомоги навіть однієї держави не буде замало. І тому ми говоримо, щоб Канада підтримала нас цим пакетом. Мало того, вже початок постачання відповідних машин вже з канадської сторони відбувся. Ваше запитання, будь ласка. Це Bloomberg, так? Так, дякую. Пане президент, Розвел Медісон з Блумберга, Лондон. Я би хотіла вас запитати, ви зустрілися тут з багатьма лідерами і лідерками під час зустрічі Великої Сімки, але одного лідера ви не бачили, бразильського президента Лулу. Мені цікаво, чому це не відбулося, і причина, чому я запитую про це, через те, що Росія є агресором у цій війні. І ви сказали, що сподіваєтесь один з останніх агресорів, але певні з лідерів, присутніх тут, не бачать це настільки чітко, як ви. Чому так? І як, чим чином ми можемо зробити більше, щоб зупинити такі країни, як Бразилія, Індія та Китай, щоб вони не відправляли ресурси до Росії? Дякую вам за запитання. По-перше, у нас немає сьогодні доказів, що Бразилія, Китай чи Індія відповідно відправляють конкретну зброю. Хоча, скажу вам відверто, я контактував з відповідними лідерами, щоб не було відповідних кроків. І це раз. Друге, для нас дуже важливо, щоб ми сьогодні всі зібралися. Це вже відповідний, мені здається, крок і сигнал. І це дуже важливо. Для нас завдання залучити всіх в формулу миру, яка базується на нашому досвіді і на наших пропозиціях, яку я ще презентував на саміті G20 в Індонезії минулого року. Пройшов час, ми попрацювали дуже непогано, і сьогодні ми повинні залучити максимально країн щодо першого установчого саміту. Я думаю, що це і є важливий політичний тиск на агресора. І тому саме цьому сьогодні було приділено багато часу цим розмовам. Щодо ситуації з моєю зустрічю, я з усіма зустрівся, майже з усіма лідерами, але у всіх є свої якісь графіки. Я думаю, через це ми не змогли зустрітися з бразильським президентом. Вибачте, але ви розчаровані, що вам не вдалося знайти часу і з ним зустрітися? Це вас розчарувало? Я думаю, це його розчарувало. Дякую. Наступне запитання в кінці зали. Хіросима на телебі кюк РСІСІ ДЕС. Ви сьогодні відвідали музей атомного вибуху. Що там вам запам'яталося? Також, щоб ви могли сказати японцям, особливо жителям Хіросіми, оскільки ми розуміємо, що ви просите про надання зброї, проте не всі люди в Японії, особливо тут в Хіросімі, підтримують цю ідею. Можливо, варто тут в Хіросімі більше говорити про переговори для настання миру. Окей. Дякую вам за запитання. Я думаю, що, в принципі, те, що відбулося в Хіросімі, і ті руйнування, які відбуваються у нас, історично повністю не зовсім справедливо порівнювати. Хоча, скажу вам відверто, ми сьогодні, і перше запитання було знов про Бахмут, і я вам скажу відкрито, що фотографії зруйнованої Хіросімі саме нагадують мені, абсолютно нагадують Бахмут і інші такі містечки.
Абсолютно нічого живого немає, всі будівлі зруйновані, немає розуміння навіть, де вулиця, де будівля. Тобто це просто абсолютна, тотальна руйнація. Нічого немає, людей ніяких немає. І в чому тут порівняння, як ви кажете, з символізмом? Також, що я хочу сказати, що ми бачимо, де ми знаходимося. Сьогодні це сучасне місто, яке виглядає живим, важливо, з повагою до людей, до цінності. І ось фотографії трагедії в Хіросімі, і ось що ми бачимо. І я вважаю, що те саме буде і в Бахмуті, і в інших наших містечках, і селах тощо. Обов'язково так буде. На жаль, сьогодні це трагедія, але в майбутньому буде відбудова. І тому, коли ви кажете, ми просимо, я, чесно кажучи, вважаю, що це не зовсім знов коректно виглядає. Ми не просимо. Я хочу тут подякувати вашому керівництву. Нас запрошують, і це спільне бачення миру майбутнього, це спільна відбудова, тому що Україна захищає спільні цінності. У нас зруйновані тисячі квадратних кілометрів. Це просто жах. Донбас, на який прийшов президент Путін, кажучи всім і налаштовуючи світ, і деякі ті держави, про які сьогодні говорила пані журналістка, і налаштовуючи, що він зберігає життя рускоязичним людям, так ось весь Донбас, де були багато рускоязичних людей, ось він так виглядає. На сьогодні, на жаль, так трагічно, як раніше виглядала Хіросім. Правий мікрофон, запитання, будь ласка. Thank you very much, President Zelensky. Дуже дякую, президент Зеленський. Я з місцевого медіа, що має назву NBS. Я хотів вас запитати, ви щойно відвідали наш музей, який знаходиться зовсім неподалік. Чи було щось, якесь зображення, що досі залишається у вас у пам'яті, чим ви поділитесь, коли повернетесь в Україну? І також, що для вас означає ядерка взагалі? Дякую за запитання. Ви знаєте, там дійсно багато трагічних фотографій, абсолютно. Діти, маленькі діточки перед загибелью. Страшна фотографія. У нас такі самі фотографії. Ну, просто тільки сльози. І це просто мрак, трагедія. Як в цілому люди спроможні на таке, особливо як з дітьми так можна? І, чесно кажучи, не зовсім розумію. У мене немає для цього, знаєте, адекватного діагнозу. Я не можу зрозуміти цю хворобу, тому я не лікар, щоб зрозуміти хворих росіян, які так відносяться до нас. І та трагедія, яку я бачив на ваших фотографіях, все це дуже схоже. І я в промові сказав про тінь. Не випадково, тому що я там бачив також фотографію, де від людини залишилась тільки тінь, яка сиділа, і ось нічого від людини не залишилось. Повністю спалене життя. Це також трагедія. І я про це вирішив сказати саме в промові про тінь, яку Путін хотів залишити від нашої держави. Я знайшов таку асоціацію, вибачте мене, але це мало на мене таке враження. Праворуч в кінці запитання, будь ласка. Пане Зеленський, BBC News. У мене для вас три запитання. Сподіваюсь, ви не проти. Перший. Яка зброя обіцяна на Великій Сімці і хто що надав? По-друге, наскільки ви впевнені, що вам нададуть F-16, бо поки що жодна країна їх не пообіцяла? І третє. Коли відбудеться контрнаступ? Які умови повинні бути виконані, перш ніж ви розпочнете? Я не впевнений, що я вам дам три відповіді на ваші три запитання. По-перше, яка зброя? Перше запитання? Так, вибачте, я дещо змучився. Перше було про зброю, так? Перше було, яка зброя? Ви домовилися про яку зброю з лідерами Великої Сімки, з ким ви зустрілись? Хто що надасть?
Зброя якісна. Нададуть всі. Наскільки ви впевнені, що ви отримаєте F-16, враховуючи, що жодна країна ще їх? Ну, будемо працювати над цим. Я впевнений, тому що у нас є вже розуміння, з якими державами ми працюємо. Ми працювали ще до того, як у нас розблокувався механізм навчання на F-16. Тобто у нас будуть літаки. Я не можу поки що вам сказати, скільки, це не секрет. Я дійсно цього не знаю. Що стосується зброї, про деякі не хочу говорити, але поки що, тому що її просто немає. Але все одно питання, як завжди, глобальне питання артилерії. Що стосується третього запитання вашого щодо контрнаступу, вибачте, будь ласка, всі ваші запитання такі, що я повинен відповідати на них поки що дуже загально. Росія відчує, коли буде контрнаступ. Дякую, шановні колеги. Нагадую, по одному запитанню. Давайте поважати всіх інших. От зліва запитання. Дякую, пане президент. Канал 10 Австралія. Ви зустрілися з двома лідерами основних демократичних країн, з Індією та Австралією, які не є членами Великої Сімки. Як ви думаєте, що ви отримали з цих розмов з паном Моді? І пан Альбанезе з Австралії сказав, що він не виключає пропозицію військової допомоги Україні. Він хоче забезпечити перемовини з вашим урядом. Чи були у вас якісь обговорення про щось нове, що зробить Австралія? Тільки поверхня. Ми працюємо з Австралією, це правда. Деталі поки що немає. У нас були деякі постачання, ми вдячні за ці пакети підтримки. У нас була гарна зустріч, візит в Київ. І я дуже вдячний за це, бо всакоченою, в принципі, візити всіх лідерів, які не бояться, і в час війни були в Україні. Що стосується в цілому Австралії, Індії, країн не сімки, для нас головний, зрозумійте, у нас немає випадкових зустрічей, я не можу собі дозволити випадковість через те, що у нас війна, у мене немає на це дійсно часу. І ми були в Саудівській Аравії. Ми працюємо над залученням максимальної кількості країн з різних, абсолютно з різних континентів, над тим, щоб залучити їх всіх до дипломатичного тиску на Росію через формулу миру, яку пропонує Україна. Саме через це для нас важливі всі ці зустрічі бути навіть не наполегливими щодо участі в саміті, ні, а бути зрозумілими. Тому що іноді ми розуміємо, що дуже складно боротись проти наративів інформаційної війни, яку Росія розпочала багато років до того, як розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Вона інформаційно воює і перемагала довгі роки на різних континентах, в різних країнах. Я думаю, що навіть деякі країни не розуміють, що вони там програли інформаційну війну. І зараз немає часу, чесно кажучи, поговорити про ці деталі. Це вже занадто. Це вже не все, що ми можемо сьогодні зробити, це виправляти цю ситуацію. А про це треба говорити з фактами, показувати. Тут я вдячний вам, як представникам журналістського суспільства, за те, що ви показуєте, інформуєте, говорите правду. Деякі держави треба, щоб ця правда доходила частіше. Дякую. В кінці зали, будь ласка, запитання. Доброго вечора, президент Зеленський. Дуже вам дякую за вашу промову. Мене звати Кетлін Вендоза, я з японських Japan Times. Моє перше запитання. Ваш візит став несподіванкою. І дехто каже, що це трохи відводить увагу від Хіросіми та ядерного роззброєння. Що ви про це скажете? Моя участь не несподіванка. Я був запрошений на участь засідання сімки, але участь могла би бути онлайн, участь офлайн несподівано через заходи безпеки і через те, що були, окрім сімки, залучені на поля саміту, були залучені інші держави, які дуже важливо, щоб у України відбулись нарешті зустрічі. Частина нашої розмови була дійсно обговорення питання щодо України і інші
складній ситуації в світі, але війні Україні приділилась велика увага. Я вважаю, що я повинен бути тут, подякувати державам, які допомагали нам весь цей час, розблокувати деякі питання. Заздалегідь ми розуміли, що мені потрібно проїхати, і тоді буде відповідний результат. Я вдячен за це, що ми знайшли цю можливість бути тут і розблокувати деякі питання. Вони важливі. Ще два запитання, будь ласка, і будемо завершувати ваше праворуч. Президенте Зеленський, дуже дякую за те, що відповідаєте на наші запитання. Я з «Нью-Йорк Таймс». Ви згадували про дипломатичний тиск, але враховуючи, як відбувається цей дипломатичний тиск на Росію, чи хотіли б ви, щоб такі країни, як Японія та Південна Корея, відправляли летальну зброю, щоб підтримати Україну? Дякую за запитання. Ми повинні з вами розуміти, сьогодні це була, напевне, головна теза, я дуже радий, що, я не знаю, чи всі були за, але точно ніхто не був проти. Це дуже важливий момент щодо дипломатичного тиску на Росію і щодо тих чи інших форматів дипломатичного вирішення війни, яка відбувається в Україні. Головне – це повага до статуту ООН, до міжнародного права. І у Росії немає шансу до жодних дипломатичних шляхів, поки її війська знаходяться з порушенням нашої територіальної цілісності і суверенітету, з порушенням всіх законів міжнародного права, знаходяться на нашій території. І для мене дуже важливо. Це є дипломатичні важливі розблокування і розуміння, що всі ми розуміємо, що поки війська Росії знаходяться на території України, вони і з ними ніхто ніяких справ не буде мати. Це дуже важливо. Далі, що стосується інших кроків, це відповідно формула миру. Там є багато криз і зрозуміло, як їх розв'язувати, ці кризи, щодо продовольчої безпеки, щодо ядерної безпеки, повернення наших діточок депортованих. 20 тисяч – це зафіксовано офіційно, але ми не знаємо, скільки реально дітей вкрала Росія. Таких криз багато. Їх одній державі складно розв'язати, якщо чесно. І тут я задоволений тим, що я почув підтримку від держав, членів сьогоднішнього засідання. Також, що стосується тепер зброї. Да, я б дуже хотів, щоб всі держави, які спроможні нам дати допомогу, щоб вони нам допомогли. Але я розумію, що є відповідні законодавчі або конституційні складнощі. Останнє запитання ваше, будь ласка, ліворуч, ваше запитання, так. 日本のテレビ局テレビ東京の横堀と言います。今日はありがとうございます。ウクライナ国内が大変な状況の中でゼレンスキー大統領日本に訪問されたわけですけども。 Дякуємо вам, пане президенте, за ваш візит, незважаючи на таку складну ситуацію в Україні. Що ви найбільше очікуєте від Японії в майбутньому? Дякую. У нас з прем'єр-міністром і з його урядом було дві зустрічі. Було кілька розмов. Перш за все, чесно вам скажу, технології. Чому? Тому що дійсно для нас відбудова